На Хмельниччині будують 27 нових амбулаторій у межах медичної реформи для сільської місцевості. Що вони змінять у якості обслуговування і коли? Нині про це говоримо із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Павлишиною. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо всіх у темі дня. Для вас у студії наживо працюють Олена Каміняш із Ольгою Рибак. Долучайтеся до розмови або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук, або телефонуйте нам у студію. Директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич сьогодні озвучив, що Хмельниччина на 5-му місці в Україні за темпами будівництва амбулаторій. Пані Світлано, але ж наразі це тільки починають будувати, так? Десь, напевно, швидше, десь повільніше? Саме так і відбувається. Сьогодні можна сказати, що ця реформа взяла старт. Це президентська реформа, і дійсно по-різному в різних областях підходять до цього завдання. Хочу сказати, що є і лідери. Це Кіровоградська область, це Донецька і Луганська області. І правда, от за останній тиждень підтягнулися і ми. Вдалося це зробити, чесно кажучи, завдяки такій консолідації зусиль, тому що не тільки департамент охорони здоров'я переймається цим, насамперед я хотіла б відзначити наше управління регіонального розвитку, так, обласне, і, звичайно, органи місцевого самоврядування, районні державні адміністрації. Тобто ми от постаралися разом об'єднати зусилля і медиків, і місцевого самоврядування, громадськості, і коли ця справа стала цікава усім, десь ми і от піднялися до рівня лідерів. А от цікаво, на якому етапі це будівництво? Скрізь приблизно у всіх районах приблизно однаково, чи теж, може, десь стіни, десь фундамент? Дуже по-різному. Угу. Чесно, відверто, дуже по-різному. Тому що десь найбільше це було пов'язано із оформленням земельних ділянок. Це досить такий довгий, тривалий процес, і хтось у цьому пішов швидше, хтось десь повільніше. Це було пов'язано з рішеннями сесій, потрібно було збирати депутатів. Тому на сьогоднішній день, якщо говорити про наших лідерів у будівництві амбулаторій, я б хотіла відзначити це Городоцьку міську об'єднану громаду, там в Пільному Олексинці будуються уже стіни із цегли, і Святець дуже гарно рухається, це Теофіпольський район, амбулаторія у Святці. Всі інші десь на рівні фундаментів, ну і зрозуміло, що десь погодні умови не дуже сьогодні сприяють. Чесно кажучи, те, що п'яте місце, це дуже добре, але ми не ставимо собі отак показник і все заради показника. Ні, абсолютно, ми десь стараємося бути орієнтованими на результат, щоб це було ефективно, щоб це було толково, тому маємо час, не будемо зволікати, тому що десь розуміємо, що кошти, які сьогодні могли піти на оборону, для нашого війська, для зміцнення нашої держави, сьогодні йдуть от на цю реформу для комфорту, для пацієнта, для нас, для того, щоб підвищити якість медичних послуг. І ми не можемо цим нехтувати, мусимо якісно зробити все це. Уточніть, будь ласка, про які кошти йдеться? На будівництво? На будівництво амбулаторії. Це досить велика сума. 213 мільйонів на Хмельниччину прийшли державної такої субвенції. І це вперше за 10 років, я хочу це зазначити. Це прекрасно, це надихає, але це і дуже відповідально. Ми не можемо підвести. А от місяць лишається, встигають освоїти ті кошти, які треба в цьому році витратити? Дуже дякую за це запитання. Кошти перехідні. Ага. Кошти перехідні, тому ми спокійно рухаємося. Не зволікаючи, але десь спокійно рухаємося. У нас прописані десь плани будівництва, але будемо бачити, як буде дозволяти погода. Це приємно таке чути. На Хмельниччині сформовано спроможну мережу надання первинної медичної допомоги ще у травні. От на цей час, можливо, виявили якісь недоліки при її формуванні? Так, сформована мережа. Важко ще сказати, чи вона в нас настільки 100% досконала, якщо чесно. От під час візитів в райони, під час, коли приходять із зверненнями, із такими робочими візитами, є все-таки такі зауваження щодо самої конфігурації от десь оцієї таких
у кругів, які обслуговує амбулаторія. Десь, можливо, мешканцям не зовсім вигідно до цієї амбулаторії, і він підписує декларацію з іншим сімейним лікарем. Є такі моменти, і я думаю, що нам ще з департаментом треба попрацювати, почути мешканців, почути наших людей, як їм зручніше обслуговуватися. Тому що сьогодні ніхто нікого не змусить підписати декларацію з лікарем, з яким не хоче це робити пацієнт. Завідувачка Маниковецької амбулаторії, це Дражнянський район, Лариса Привалова, зізнається, що є села надто віддалені від амбулаторії. Давайте послухаємо. Ну, найвіддаленішого, ну, наверное, кілометрів 15 буде. Да, там є просто село, села великі, розкидані, люди живуть далеко, і добратися туди, звичайно, якщо щось треба швидко, то це треба транспорт. Пішки там далеко не зайдеш. Якщо треба подивитися маленьких дітей, ти плануєш роботу, що ти туди вже приходиш, і це цілий день тільки дивишся маленьких дітей до року, щоб всіх обійти, передивитися. А ще якщо виклик якийсь, то важкувато. Лікар працює на повну посаду, я маю досить велику кількість, біля 2000 населення, навіть більше, як потрібно, того, що люди записуються, входять в нову програму, в нову реформу, розуміють, приходять. Повністю укомплектована амбулаторія є, фельдшер, медична сестра, всі є. Єдине, що ми чекаємо машину. Почули ми одразу і плюси, і мінуси. Амбулаторія укомплектована, вистачає начебто людей, але оце от питання доступності, має ж бути, да, доступність 6-7 приблизно кілометрів. Тут ми почули, що і 15 є. От є ще можливість коригувати такі моменти? Безумовно. Безумовно, є така можливість. І сьогодні це потребує просто нас, знову ж таки, обговорення, перепланування. Ми звертаємося в Міністерство охорони здоров'я і переплануємо, де це необхідно і де це не, десь, можливо, щось не враховано. Безумовно, життя підказує, і треба ці моменти обов'язково враховувати. А я дуже рада, що якби закінчився репортаж словами «чекаємо машину». Так. Тому що саме не лише будівництво 27 амбулаторій, а я з великою приємністю хочу сказати, що придбано і 27 автомобілів Renault Duster для цих 27 нових амбулаторій. Тобто, дійсно, лікар сьогодні буде мати можливість доїхати 15 кілометрів, якщо на такій машині повнопривідній. Це вже, я думаю, він швидко дістанеться за будь-якої погоди до дітей, до людей похилого віку. Тому сьогодні йде вже оформлення в МРЕО, і я думаю, тобто найближчим часом. В Хмельницькому часу вони вже знаходяться і оформляються в МРЕО? Звичайно. А як швидко вони доїдуть уже до амбулаторії? Машини до кінця року. Угу. Сьогодні в Хмельницькому відбувався тренінг для сімейних лікарів, які будуть працювати у тих амбулаторіях нових, про які ми сьогодні говоримо, які будуються. І менеджер проєкту «Школа сімейного лікаря» Андрій Гаценюк презентував кейс телемедичного обладнання для сільських амбулаторій. Маємо можливість зазирнути у нього разом. І так, по-перше, це планшет. Власне, через нього йде вся робота і передача інформації. По-друге, це пульсоксиметр, це безконтактний термометр, це набір для глюкометрії. Так. Далі. Це автоматичний тонометр. Ось це, напевно, найголовніше. Це необхідне обладнання для зняття екокардіограми та для передачі її до лікаря. Далі. Це оптичний зонд.
Ось це. Стетофонендоскоп також цифровий для передачі дистанційно цієї інформації до лікаря чи до консультанта, який знаходиться десь у районному центрі чи навіть в області. Саме цього кейсу вартість близько 57 тисяч гривень. Для того, щоб усі ці прилади, об'єднані в цей дороговартісний кейс, тут ефективно працювали, це ж в усіх амбулаторіях має бути швидкісний інтернет. Поки, от про це зауважили представники Департаменту охорони здоров'я на наших попередніх ефірах, із телекомунікаційною інфраструктурою в області ще не все гаразд, так? Це абсолютно правда, але чим от хочеться вірити в ефективність реформи сільської медицини, це в тому, що вона надзвичайно послідовна. Якщо брати, до прикладу, цих 27 амбулаторій, тобто ви подивіться, як і будується нова амбулаторія, і є автомобіль. В вартість будівництва проектно-кошторисної документації закладено саме встановлення інтернету. І вартість його дуже різна. Тобто є у нас населені пункти, де сьогодні вже є широкосмуговий інтернет, і там вартість там, від десятка тисяч. Так? А є у нас віддалені села, де не прокладено, тому що далеко зі села знаходяться, і там сьогодні це навіть десь до мільйона коштує прокласти, так, це віддалене село від районного центру. Це, наприклад, Корчик Шепетівського району, це Сокирянці Чемеровецького району. Тому от дуже різна така вартість такого облаштування. І лише коли ми будемо мати інтернет, тоді буде ефективним застосування телемедицини. Я собі, пані Олено, можу уявити, скільки зараз так скептично посміхнулося людей. По той бік екрану. Мовляв, яка телемедицина, коли у нас немає інтернету. Але, шановні жителі Корчика, Сокиринець, у вас буде швидкісний інтернет. І якщо він буде в амбулаторії, ви можете уже і вдома, і в школі мати якісну таку послугу. Тобто ми бачимо, що це не просто, одне тягне за іншим, правда? Якщо амбулаторія буде мати гарний інтернет, це вже буде сьогодні і в школі, і скрізь. А немає інших варіантів, тому що мова йде про людське життя. Якщо ці датчики, якщо ці дані, кардіограми, пульсометру будуть неправильно передані, або десь буде якийсь збій за цим життя людське, тому тут вже не можна було якимось чином шукати йшли за найякіснішим варіантом. І якщо буде такий якісний інтернет, то тоді буде і якість від телемедицини, ми на те дуже сподіваємося. А десь в українських селах уже з такими кейсами працюють? Так, я знаю, що це є у Балті. Це Одеська область. Одеська область, так. Угу. А скажіть, чи є якісь хоча приблизні терміни, коли їх можна чекати на Хмельниччині, разом з інтернетом? Разом з інтернетом це точно десь перша половина 2019 року. Скільки сільській медицині не вистачає кадрів, констатував сьогодні директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич. Кадрове питання сьогодні важке. Ми забезпечені на 76%. Сьогодні є амбулаторії, які 6 амбулаторій, які практично не мають сімейного лікаря. Ми над цим працюємо. Навчаються зараз 23 інтерни, і в цих 27, які були побудовані, вони вже закріплені. І вони сімейні лікарі підуть, тому що вони будуть мати квартиру. Безкоштовно житло. Але міграція, ви розумієте, що міграція вона взагалі в Європі. Люди шукають, де більші кошти, де більша зарплата туди. Тому повинна мотивація і підтримка місцевих органів самоврядування. Хотілося би, щоб створились програми. Це безкоштовний проїзд сімейним лікарям, сімейним медсестрам, фельдшерам повинен бути. І оплата комунальних послуг, і виділення якоїсь земельної ділянки на будівництво, закріпити сімейного лікаря на селі. Пані Світлано, а чи бачите в громадах бажання, направду, закріпити сімейних лікарів в селі?
Безумовно. Якщо чесно, навіть десь і сьогодні налякані голови ОТГ, тому що, як і Миколаївич, був абсолютно сьогодні правий в тому, що є проблема із кадровим забезпеченням. Є велика частка у нас лікарів пенсійного віку, і зрозуміло, що ці нові технології, які сьогодні приходять, телемедицина, це десь більш орієнтовано на молодих людей, які вміють вчитися, які вміють прогресувати. Тому на це і робимо ставку. Є дуже цікавий досвід підтримки молодих лікарів в громадах, тим більше громади мають на це і право, і можливість. До прикладу, Дунаєвецька міська, Дунаєвецька селищна, вони прийняли програми підтримки молодих лікарів, вони доплачують їм до заробітної плати. Є інші підтримки, там хтось комунальні послуги буде проплачувати молодим лікарям. Тобто тут уже, якщо вам до рук громади потрапив хороший лікар, а про це говорить кількість декларацій, то я думаю, що розумний голова ОТГ не відпустить такого лікаря. А ми почули ще, як Яків Миколаївич сказав, з приводу забезпечення житлом. Це теж входить в програму, чи це тільки теж на розсуд громади? Якщо громада вирішить, що цей лікар вартий житла? Звичайно, і тут варто було б всім подумати над цим, тому що якщо є гарне житло і якщо там десь буде вирішено питання з автомобілем, є гарна зарплата. Сьогодні у нас, до речі, сімейні лікарі, уже первинки, як ми кажемо, нарешті можуть похвалитися тим, що у них зарплата вже не на мінімальному рівні, так, а сьогодні вона зросла. І 6, і 8, і навіть 12, і 16 тисяч, це залежить від кількості декларацій, як ви чули. Тому, якщо буде зарплата, автомобіль, є як працювати, з чим працювати, тому я думаю, що тут буде успіх. А 27 нових амбулаторій, вони будуються з житлом. Ті лікарі, які будуть працювати у нових амбулаторіях, спершу мають самі повірити в успіх реформи. І цьому, серед іншого, навчають у школі сімейного лікаря, пояснив координатор проєкту Євген Прилипко. Дуже багато сумнівів, маніпуляцій, як у самих лікарів, так, звичайно, у пацієнтів. А ми знаємо, що пацієнти найбільше довіряють лікарям, особливо сімейним лікарям, особливо в сільській місцевості. Тобто саме сімейні лікарі мають знати абсолютно точно, що відбувається, що чекає їх, що чекає пацієнтів, для того, щоб вони мали пояснити пацієнтам і позбавити їх сумнівів. Це перший блок. Далі йдуть блоки у нас пов'язані з юридичними аспектами. Це колективні договори, це, знову ж таки, стосунки з пацієнтами, тому що дуже багато змін відбувається щодо періоду надання часу робочого, доступність 24/7 і так далі. От і цілодобова доступність пацієнта, і в той же час до пацієнта, вірніше, і в той же час віддаленість від міст, все ж таки, напевно, є не дуже привабливою для молодих фахівців. А окрім уже тих названих вами мотиваторів, які можуть бути для лікарів, чи ще є якісь от визначальні, як ви вважаєте? Я б хотіла сказати, що сьогодні молодий лікар, який сьогодні має такі умови, про які ми говорили, він сьогодні без проблем може відпочити з сім'єю і в місті, правильно? Не така вже сьогодні проблема. Давайте будемо говорити відверто. Сьогодні багато доріг у нас ремонтується і ще більше буде в 2019 році будуватися з капітальним ремонтом. Тому, я думаю, поступово ця проблема буде зникати. А, звичайно, мотиватори, можу додати, тут їх безліч. Це хороші школи, якісні, теплі, з гарним рівнем знань. Якщо там забезпечено, звичайно, це дитячі садочки, в яких створено всі умови, де можуть розвиватися діти. І хотіла б додати ще, мабуть, і позашкілля, де би були гуртки, розвиток. Тому і десь ми так націлені на те, щоб створювати такі амбулаторії, там, де є опорна школа, туди прокладати гарну дорогу, щоб це був такий цілісний підхід, щоб це була не просто школа, а опорна школа з сіткою гуртків, щоб там ходив шкільний автобус. Тоді це комплексно вирішуватиме проблему молодої сім'ї, і я думаю, таким чином ми і залишимо
молодого лікаря. От чи визначено терміни для завершення будівництва цих 27 амбулаторій в області? І ну, те ж саме стосовно термінів введення їх в експлуатацію і початку роботи? Ви знаєте, коли ми так якби знайомилися і бралися вже за реалізацію цієї реформи, Вадим Миколаєвич Лозовий, голова адміністрації, він так і сказав, значить, що, звичайно, темпи мають бути, але основне – це ефективність. Тобто ми не можемо собі дозволити сьогодні десь знехтувати і або поспішити так, щоб не було… потім треба було переробляти або перебудовувати, або навпаки зволікати. Тому термін, звичайно, це 2019 рік. Ми будемо старатися завершити будівництво десь в першій половині 2019 року і обладнати от тим медичним обладнанням, про яке ми говорили. До речі, це не тільки отака чарівна валізка, там абсолютно всі меблі, обладнання, має на увазі ростоміри, навіть холодильник для вакцин, для щеплень, тобто абсолютно усе, так, щоб це був зразок для всіх інших, підтягувати і як треба доукомплектовувати всі-всі-всі наші амбулаторії, які тільки є і де працюють люди. Ну і тут найважливіше, хочеться сьогодні до всіх сімейних лікарів звернутися, молодці, хто сьогодні приїхав на школу, молодого сімейного, не молодого, просто сімейного лікаря, тому що в душі вони, мабуть, всі молоді, раз вони в такій реформі, в таких інноваційних процесах. А звичайно, сьогодні будемо чекати, щоб це якнайшвидше відбулося. І основне – це лікар, основне – це той, хто може надати ці якісні медичні послуги. Дякую вам, пані Світлана, за розмову. Шановні глядачі і ті, хто будуть слухати нашу радіоверсію, всім дякую за увагу. Сьогодні із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Павлишиною ми говорили про те, що на Хмельниччині будують 27 нових амбулаторій у сільській місцевості. Всім дякую за увагу. Уже завтра о цій же порі чекатиму вас із новою темою. Нехай щастить!